Всем добрый вечер. С праздником всем, с Рождеством. Ага, мама говорит, и Рождество Христовое. Видишь, вышли с мамой погулять, и собачки как раз вышли. Начали надувать Деда Мороза, а Вильке реакция, начал лаять. Уже успокоился. Не, а Виля не боится. Томик, ты тоже боишься? Не. Не, Коляня уже уехал, все уже. Что-то обещали морозы, и мороза вообще нету. Нету, солнышко было до обеда, а после обеда уже прохладно. Да уже все. Да, уже прохладно. На вечер всегда прохладно. Ну. Что он там уже нашел? Туда, в дорогу. В дорогу, туда. Бачиш, дождик пришел ночью, а чтоб аби было тепло. Что тебе понравились эти салаты, что Коляня привез? Кажу, дождь пішов такой. Де. А вже немає. Ага, де. Віля, бабушка ігрушку забрала. Та все ні, уже. Диви. Томик, що там знайшов? А? Що там ищеш? А не ту игрушку. Ты ж положила куда игрушку? А, мама положила игрушку на окно. Да, мягкая игрушка. Коляня вытащил с машины, отдал бабушке. А мать положила на подоконник. Они все прыгают на подоконник. Там у него ж там аж три игрушки мягких. Скажи, на что они? А то такая игрушка... Булька-то очі такі, аби мені такі очі. Та що би такими глазами ви діяли? Здоровені, як у жаби. Як у сови? Як у жабки. Туди Томка пожав. Сам шурує, нікого не жде. Ні маму, ні тата. А він не боїться в темноті бігати? Ой, хтось підпалив, 5 см смердить. Листя. На дворі воздух. Листя поджигають, і з-за того запах такий. Вони ж глядять. Можеш на 14 прибирають. Наверно, мусор зжигають. Ну, вроді запретили зжигати мусор. Коли потім мене чи сьогодні п'ятниця, баба. Ну так, да, завтра субота. Я кажу, Колечка, я не знаю. Четверта чи п'ятниця. А де той? Ти бачиш? А от там за углом бігає. А Вілька жде ігрушку. Смотри. Він вже увидів на подоконнике ігрушку, вже все. Ну. И будет сидеть. Да, он будет сидеть и ждать. А ты что нашел? Ничего не нашел. Что там нашел? Мыша. Ну, как елочка красиво. Ну, маленькая такая. Не маленькая, она такая аккуратная, видишь? И вся вгору пошла, внизу нема ничего. Но она такая и есть. Ну, такая гарненькая, гарная, тоже гарная. На внизу не будет расти, на таком верху будет кустиком расти. Красивая. Угу. Только вверх подорос. И та елочка большая тоже хорошо прирослась. Я скажу, у всей Украине такое. То ты, наверное, цей месяц и будет, январь. Ну, сичи. Ну, обещали 8 или 9 до Старого Нового года, что будут морозы. Ну, не знаю. Морозы, да? Ну, бог его знает, видишь, какая погода, непонятно. Что-то будет. А трава две, яка зелена. Травичка така зелена, що матінька Божа. Да, трава зелена. Ну. Містами жовта. Та тут не тільки у нас пожовтіло, у сусідів ну, теж я бачив пожовтіло. А та кичка зелена, що дуже гарна травичка. І цибулька вже не сходить. Вже похолодало, вже не сходить. Та вже все не вилазить. То вилазила в траві цибуля, ну, тепер вже все. Трохи та що зробиш. Цибулька гарна. Куда пішов? Ну, не боїться, бігай сам. Одинокий. А все одно таке заглядає долька, де мій синочок пішов, так? Да? Де він? Так що, віж, наша що сусідка там, жили, що в надворне, наша сусідка, говорять, що умерла. Давлення було у неї, віж. Ну,
давление? Да, поднялось давление, повезли ее в больницу, и в реанимации умерла. Ой-ой-ой. И вроде молодая, и не старшая такая 60 женщина. 60 руки. Сколько? Она уже на пенсию пришла. Ну да, на пенсию. Да. На пенсию. Давление поднялось, и все. Детей дома не было. Аж мене ще сміялася. Каже, ой, та ви що міряєте, бігаєте, аптеку та й міряєте, та й міряєте. В мене нема. Ну, то б вона молода була, та й не знала, що так давлення, віж. Ой, Марусенька, воно всіх діточок і всіх, кажу, піднімається. Вона така бігала, така швистра, як солдат. Тоже така горлата була, що матінька Божа. Ну, віж, давлення піднялося, і все, і не спасли. Осталося два синки, два синочка. Жена ті продана, а що зробиш? От тобі всі по роботах, той начальника возить, мішка вісна цену. Ну що зробиш, віж? Ніхто не знає, кого що чекає, хто як помре. І таке пальто купили гарне, Володька. Ездив, така гарна система. Перший же муж умер. Муж теж молодий умер у неї. Молодий, та то хоч Діман, пив горілку. Пив ну, та що не від водки умер. То, що він не цей не западник, а... З Дніпра? Дніпра. Дніпра його мама не любила, Марійкина теща. Де ж він діє? Да, о, бігай там. По болоті. А Долька його смотрить. Дивись, як твій синочок бігає, один. Ему компании не нужно. Смотри. Один. Томас! Томас! Сейчас будет грязный, землю роет. А ну иди сюда. Иди сюда. Иди сюда, быстро. А ну иди сюда. Засранец. Майки лапы грязные. Он землю рыл. Сейчас буду. Что, Вильчик, хочешь? Что, Вильчик, хочешь? Что? Домой хочешь уже? Нема тебе, дитинку, ничего. Что там увидали? Что? А? Вильчик, куда хочешь? Через забор к соседу? Муху. К соседу хочешь? Что там увидел? Ловый мух. Он игрушку просит. Ну. Да сейчас ту игрушку дай, они разорут ее. Да я же говорю, игрушку хочешь, ма. Паэлья. Никто тебе не даст игрушку, Вилечка. Да как бы ж он сам гулял. Он так себе гулял. А ты что? Он бы не порвал, а они порвут. Ну. Сейчас отдай ему игрушку, он порвет. Ой, моментом. Долька то порвет сразу. Наскочила была. И на стол, и везде хочешь, смотри. Виля. На тебе дурака валяет, смотри, что творят. Сейчас тебя завалят, ма. Сейчас завалят тебя. Ну, где, где? А такой Тома уже такой важкий стал. Ну, смотри, как он подрос. Он уже догоняет, а у него лапки будут короткие, не будут такие лапки, как у Доли. Он у Вильку вдался, он не будет лапки высокие у него. А Вильчик, смотри, что делать, смотри. Игрушка на подоконнике, а он молится. Вильчик, ну нельзя, Вильчик, нельзя. Ну никто тебе не даст. А ты греешься себе двух, аж как нагревается. Им не надо, никакого тепла. Ну, они не хотят, они сами с собой играются вдвоем. Кругом елки. Кругом елочек. Кругом елочек. А тя-тя-тя-тя. Кусай. Опа, валила. Ну, она аккуратно его кусает. Сувар. А тя-тя-тя. Давай. А так, или тебя Убежала уже, убежала. Ага. Томик, зови мамку, зови. Убежала? Все уже, успокоились. Но все равно игрушку хочет и все. Угольчик забылся, бедненький. Дай сюда. Том, взял. Что же там на... Надо поехать до стоматолога, ты посмотри, что зуб болит. Ну а что делать? А снимать, там... то будут снимать, надо посмотреть, что. На одном зубу и старчить, как у тут бабы-яги. Ну а что делать? Что кино было.
Баба Йошка, костяная ножка. Так, это мне. Уже ничего не переболить. На тій сраці сяду. Вот так, вот так, до жени, матір, чого не йде гулять, так, так, її, вернув. Чого не йдеш гулять? Да, вона вже не хоче, наігралася вже. А дивися, Дід Мороз стоїть, бач, ждемо його діда подарочки. Дідуля нам принесе чи ні? Наверно, ні. Нічого. Нічого не принесет. Пусто. Торби навіть нема. Вірус, які подарки. Видиш, що болезнь ходить, які подарки. Ну. Дід Мороз не їздить. Дід Мороз, красний. От тобі. Тобі не холодно в ноги? Ні. Ні? А я свої заносю, треба підкладки покладати, щоб посушити трошки. На батарею положи підкладки. Ну. Все. Подстілки там, вони ж з войлока подстілки. А ти замерз? Ні. Ну, тут це... Не, я не замерзну, я так сам. Конечно, може б стояло холодно, а я товчуся туди-сюди. Ну, стоять то всегда замерзнеш, як ходиш, то не так. Там же треба і тряпчані взяти, а де я їх буду, оті, що Коля мені купив, шугнула таке. Та ж я ж тебе купив ті такі на войлики, що ти можеш на замки застібати, що ти не носиш. Ти може навіть їх не застегивати і ходити вместо калош. Ну, тому там мороз тим ходить, то ще буду носити. Ну, не знати, коли ті морози будуть. Поки будеш ждати мороз, то і моль поїсть їх. На той год. Я поїшов. На той год. Та й моль поїсть. І що буде носити після мене? Це їх. А хто буде носити? Такі вже ніхто не носить. Хто буде носити? Тупа Коліна сітка, вона така, що все носила. Казала, що оладочки пече і що ж вона йогурт робить. Йогурт. А Коля пішов в гараж, каже, хлопцями. Пішов в гараж з хлопцями. Що, попісів? Де він там спрятався? Де той майбут? Я не знаю, де він спрятався, ну. Томік! Це листя бере. І ти смотри, що не боїться один бути? А-а, він собі шнире, як шнир. На, де він пропав? Тома. А он там що шукав. Томік! Що шукає? Ну, він все лазить один. Що він какає? Та вже какав. А після вона побігав, то може ще хоче. Ось як що. Хтось то знайшов? А він завжди так траву нюхає. Долька вже трясеться, долька вже замерзла. Все, все. Долька вже хоче домой. Бери, Тому, синочка псову, бери. Кажи, йдемо додому. Йдемо додому. А вона сама скоріше хоче домой. Додому, кажи. Долечка, ти вже домой хочеш, ну пошли. Де він? А ну кажи, чуруй додому. Бери Томіка і пошли. Бери. Тома, Тома, Тома. Ага, Тома той. Поки не обігає кругом, то не він. А во вже прибіжав. Прибіжав швидко, ні? Ага, боїшся один остатися? Де був? Зараз закрой двері, будеш сам вдома. Де був? Обіжала. Тітка включила ці свої вибачки. Наверху. А, наверху? Наверху щось. То вже треба їх заводити домой. Пошли, Томік, пошли. Що там знайшов? Пошли. Пошли домой, пошли. Ідем, Долечка, пошли. Пошли. Пошли домой, пошли, девочка, ідем. Пошли. Пойдем, пойдем. Забирай мою игрушку, то идем. Юнечка, йди додому. А баба забере, бо сейчас будуть на голову стрибати. А, завести їх, ти хочеш забрати игрушку? Ну. Ну давай, я їх завожу домой, а ти забирай игрушку. Так, вони досі розуться.